Друзі, привіт усім! Я хочу зараз з вами на цьому відео розглянути стильний комплект трійку для малюка від бренду Carter's. У такий комплект входить безрукавка, боді та штанята. Безрукавка плюшева, дуже приємна та м'яка на дотик. Спереду має дві накладних кишеньки, відстібаються за допомогою засівки-блискавки. Боді трикотажний, на довгий рукав, відстібається знизу за допомогою планки з кнопками. Штанята також трикотажні, зверху з поясом з еластичною гумкою, знизу на ніжках трикотажні манжети, а всередині з легкою махровою ниткою. Якщо вам сподобався такий практичний та стильний комплект трійка, ви можете його замовити в нашому інтернет-магазині elovemami.com.ua. Для того, щоб ви не помилились розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, приємних покупок у нашому магазині. До зустрічі!